Хочемо поговорити про те, як святкують цей день, як можна його святкувати сьогодні, чи давно взагалі у нас є така традиція. І в цьому саме нам допоможе сьогоднішня наша гостя Людмила Бацай, заступниця генерального директора Національної бібліотеки України для дітей. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку. Скажіть для нам спочатку, щоб ми розуміли, чи по темі ми тут зібралися, чи ви святкуєте сьогоднішній Яблуневий Спас? Так, звичайно, дуже святкуємо і поважаємо велике це свято. Свято, яке входить до 12 найбільших християнських свят світу. І як давно, наприклад, ви його святкуєте? Ну, в нашій родині досить давна традиція святкування цього свята. І бабусі моїй, і від бабусь, я пам'ятаю, йде ця традиція. Скажімо так, на великий загал, от в Національній бібліотеці України для дітей, в радянський час, ви ж розумієте, було заборонено якби ходити до церкви, тому більш світську традицію святкування, а вже християнські такі корені, пострадянський період, коли стала у нас свободна, вільна і незалежна Україна, це дуже гарно святкується. Пані Людмила, у Національній бібліотеці для дітей які заходи створені до цього дня? В Національній бібліотеці для дітей є дуже багато літератури тематичної, присвячені якраз звичаям, традиціям, обрядам українського народу. І наш колектив бібліотекарі працює дуже плідно над тим, щоб дітям прививати цю культуру і святкування, і взагалі знання давати про традиції пращурів. В нас відбуваються різноманітні майстер-класи. В докарантинний період, скажімо так, у нас постійні були пригощання, це були і пироги з яблуками, які випікали і бібліотекарі, і батьки дітей. Так. Це були і яблука, яблука, якими ми пригощали, яблука, які в нас брали участь, скажімо так, у конкурсах, у вікторинах. Ми виготовляємо з дітьми, у нас арт-студія працює, бібліоарт-студія, на якій вчать дітей різноманітні поробки виготовляти. І обереги народні, в які, наприклад, ляльки-мотанки на Спаса, вкладали ці цілющі лікарські трави, які освячувалися в церкві. До речі, на Спаса саме останній день, коли можна було збирати лікарські рослини і освячувати. Після Спаса лікарські рослини вже не збирали. Знахарки. Так, а мене зацікавило, ви сказали про майстер-класи, а які ще майстер-класи? От ляльки, мотанки робили? Ангелів роблять дуже красивих. Так. У нас роблять в 3D проекції, яблуко таке красиве, листівки дуже гарні до Спаса, розмальовки. Потім в відділі мистецтв у нас відбуваються такі етнографічні композиції, тому що в нас навіть працюють при бібліотеці, є 3 театри безкоштовні, де грають діти. Ух ти! Так, я вас запрошую. Запрошую, так. 3 театри. Діти розігрують спасові, святкові, скажімо так, інсценівки. Вивчають, тому що ви ж розумієте, що на Спаса закінчувалися жнива. Так. Це вважалося вже свято врожаю, да, і вже на полі залишали спасову бороду, так, як подяку за щедрий врожай, освячувалося це збіччя. Тому в нас у бібліотеці теж є традиція святкувати обряд обжинок, показувати зі снопами, з колосками, розповідати дітей ті ж самі яблука, освячення меду. І такі композиції із жниварський оцей цикл пісні всі, у нас є спеціальні підготовлені. От, наприклад, дивіться, є такий журнал «На крильцях ангела», і з нового року в нас буде читацьке об'єднання. Друзі, увага, будь ласочка. Він, значить, видання цього журналу одержало благословення патріарха України Київського Єпіфанія. Він виходить цей журнал. Там зібрані теж для дітей, це якраз для дошкільників, дошкільного віку, початкова школа, різноманітні ігрові, інтерактивні, скажімо так. Ви бачите, можна гратися в це свято, можна кросворди розв'язувати, можна розмальовки розфарбовувати, можна вірші вивчати.
вивчати оповідання, такі етнографічні і святкові з дітьми читати. І от залучаємо до книги читання так, тут, дітей. Тут, друзі, звертаю вашу увагу, що є навіть ігри для дітей, от як ви правильно сказали, що можна гратися. Ви знаєте, я би погрався. Але хочу сказати про те, що я просто котів дуже сильно люблю, і мене ось цей малюнок ну просто так сильно вразив. Друзі, будь ласка, подивіться на те, яка красива кішечка. Причому вона за кольором нагадує мою власну. Я тільки хотіла сказати, що схоже на його. Теж такі, так. Хотів ще запитати, ви сказали про три театри, і це прекрасно. А є якісь вікові обмеження там дітей, які можуть приходити в театр або грати? Ну, взагалі ми працюємо з дітьми від 0 до 18 років. Тобто саме та категорія, яка визначена поняттям діти. Так. Але є, наприклад, у нас актори у Народному театрі «Мрія», які вже студенти, які вже і закінчили, скажімо так, і школу, і вийшли з нашої вікової категорії, але вони приходять і грають у цьому театрі, і навчають наших молодих читачів, маленьких читачів готують, тому що вони не можуть розлучитися з нашою бібліотекою і з нашими... А от таким дітям, як ми, трішки за 18? У нас є і для дорослих. У нас грають бібліотекарі, є студія, де грають дорослі. Три студії театральні, в яких грають діти, є ляльковий театр, відповідно, дуже велика колекція ляльок. Тому я вас запрошую, всіх глядачів вашого телеканалу. Якщо ми запрошуємо, то коли вже можна прийти? Можливо, у вас сьогодні якісь вистави, ми зараз це анонсуємо. Сьогодні можна теж приходити. В нас щоденно в бібліотеці відбуваються різноманітні заходи. Є дуже багато локацій цікавих і майстер-класів для дітей. Щоденно. А о котрій годині? Так. Ми працюємо з 8:30 до 17:00. Друзі, Національна бібліотека України для дітей з 8:30 до 17:30. Знаєш, майже як ми, але ми з 8:00 до 11:00, а ви до 17:00. Так. А цікаво, знаєте, все ж таки поговорити ще... коли люди щось роблять, вони роблять це з якоюсь метою. От, все ж таки, ви підтримуєте українські традиції, те, що треба пам'ятати це свято. З якою метою? Саме для того, щоб підтримати традиції, чи у вас якась інша мета? Та ні, ну, з цією метою теж, безумовно, з цією метою теж. Але ж є, як то скажемо так, ДНК нації, код нації, від пращурів до нас духовність, моральні цінності. Ну, і це не просто там традиція, аби щоб так, як інші роблять, робити. Це десь глибоко в серці воно живе і... Це прекрасне свято. Я кажу, це ж не тільки мета в тому, щоб посвятити яблука, да? Це набагато глибше і набагато вагоміше коріння цього свята. Це треба святкувати всім в українських родинах, патріотичних родинах, які... Ну, шанують ви знаєте, українців. Прекрасно, що ми це згадали, тому що от за останні, ну, давайте так, за останні 20 років в Україні з'явилося більш свідомих людей, молодь. І от на вашу думку, з чим пов'язаний ось цей культурний, ну, можливо, культурний код, прогрес культурного коду? Я думаю, що змінилося, по-перше, і ставлення держави. Зараз дуже багато Міністерство культури і інформаційної політики, державні агентства, які створені, вони дуже багато уваги приділяють от культурній спадщині, популяризації, промоції і книги, і читання. Тому що тільки розумні люди, свідомі громадяни можуть зробити Україну процвітаючою, Україну, я не знаю, такою багатою, красивою європейською країною. Знову ж таки, орієнтир на Європу, знову ж таки, оця свобода і віросповідання, і... Нас дійсно радує. Зараз молодь і діти, вони взагалі не такі, як були раніше. Вони не закомплексовані, не забиті тими такими радянськими штамами, не поставлені в рамки. Вони настільки креативні, вони настільки... І до того ж вони патріоти. Вони і мову шанують, вони і культуру визнають. І це ну, дуже радує. Радує нас. І бібліотеки для дітей спеціалізовані. Адже в нас національна бібліотека, а взагалі близько 900 спеціалізованих бібліотек для дітей в Україні, які всі працюють з тією метою, щоб популяризувати українську культуру, українські традиції, звичаї.
Клас. От дійсно, я взагалі обожнюю українські наші традиції, наші обряди. І знаєте, я б хотіла зараз трішки нашу розмову перевести в щось таке більш дружнє і, можливо, згадати, які от у вас були в родині традиції саме на яблуневий спас. От, можливо, пиріжки якісь мали бути з обов'язковою начинкою, можливо, там мед якийсь. От що у вас такого було? У нас було все, що ви перерахували. Мої батьки, по-перше, за освітою агрономи, і тому тато мій завжди саме на Спаса збирав оті колоски, як то кажуть, робив отой сніп із жита, із пшениці. Вони в нас цілорічно були вдома, ці колоски. Взагалі ж обжинковий цей вінок основний і обжинковий оцей сніп, який подальшому до Різдва зберігався, і дідух був же ж дідух у кожній оселі на покуті, на найвизначнішому, найпочеснішому місці під іконами. Бабусі мої, обидві бабусі, в радянський час до церкви ми не ходили, але вдома були ікони, і бабусі мої обидві до Спаса яблук в рот не брали. Ми діти їли, ми не розумілися на тому. Вже потім, коли ти усвідомив і зрозумів, що за давньою християнською традицією, особливо в тих сім'ях, де гинули чи помирали маленькі діти, мати не мала права з'їсти яблуко до Спаса. Тому що в цей день за віруваннями Матір Божа на небі ходить, роздає діткам золоті яблука. І ті батьки і діток, яких їли яблука до Спаса, це яблуко не одержують. І вони дуже гірко там плачуть. В нас на Спаса у бабуні накривався завжди дуже щедрий стіл. В неї була піч, вона випікала всі ці струдлі, вона випікала пироги з яблуками. Це штрудель? Ну, воно як штрудель, це тісто розкатується, ложиться начинка і звертається маковий штрудель. Ну, в нас це називалося струдлі з маком, струдлі з яблуками. Обов'язково це було на столі, і мед – це звичайно. Тому що моє дівоче прізвище по папі, да, по папіній лінії – пасічник. Це так співпадіння, друзі. Сьогодні все склалося, слухайте. Клас. Класно. У мене є питання. Давай. Так, а от ви знаєте якісь такі, знаєте, ми сьогодні говорили про народні прикмети. Можливо, у вас теж були якісь в запасі, ви знаєте якісь народні прикмети цього дня, що не можна робити цього дня, або обов'язково треба зробити. Тому що от ви називаєтеся такий експерт саме по яблуневому Спасу, що правильно робити, як правильно святкувати. Звичайно, що можна робити, звичайно, в кого є можливість, то сходити до храму, освятити оці щедрі дари природи, адже це день, коли, як говорять, літо зустрічається з осінню, уже прийшов Спас, пішло літо від нас, так? Або готуй рукавички про запас, вже довгі холодні ночі. І, звичайно, треба принести до Бога ці дари, освятити ці дари. Обов'язково пригостити або маленьких дітей, або старих людей, обов'язково, тому що тоді буде, ну, добро, тоді буде достаток у хаті, обмінятися, як на Великдень обмінюються крашанками, обмінятися цими яблуками, в кого пироги з яблуками, обов'язково пригостити сьогодні. І не обов'язково, коли ти був у церкві, а навіть і так, хто на роботі, хто вдома з своїми рідними, це треба відсвяткувати. Є можливість увечері накрити в вечері стіл, є можливість у день, ось бачу у вас на столі багатий стіл. Я думаю, ви теж після ефіру почастуєтеся, посвяткуєте. Що не можна робити в цей день? Ну, не можна грішити, не можна зла робити, не можна бажати нікому зла, не то, що робити. Не можна робити. Да. Ну, звичайно, йдеться про те, що, як церква говорить, що коли йде служба у храмі, а сьогодні це святкова літургія, це одне з 12 найбільших свят, то, звичайно, бажано тяжко не працювати цього дня. Давайте перерахуємо, тому що зараз я впевнена, що мами, бабусі, які замішують тісто, такі так, тобто сьогодні можу не прибирати, да, там, чи ще щось. Саме тяжкою працею що вважається?
Ну, я думаю, що сьогодні не варто там якось важко працювати на городі. Можна сьогодні там не консервацією не займатися. Якщо не йдеться про маленьких діточок, якщо це не необхідність, угу. можна не прати сьогодні, правильно? Так, і не вивішувати. Якщо це малесенька лялечка там новонароджена, то це ти від цього нікуди не дінешся. Ну і, звичайно, додержувати отих 10 заповідей Господніх, які нам Бог написав, так. не порушувати ці 10 заповідей. Хоча всі ми грішні, щодня ми ці гріхи звершуємо, але намагатися хоча би духовно сьогодні почитати гарну книжку про це свято, сходити до церкви, якщо є можливість, і добро, творити добро для себе, для оточуючих, для діток дарувати. Пані Людмила, мені подобається, що ви згадали почитати гарну книжку. Хочеться поцікавитися, чим зараз молодь цікавиться в плані книжок? Що полюбляють читати? Ну, я вам можу сказати, що якщо це йдеться про маленьких дітей, так. то, відповідно, маленькі дітки, звичайно, найбільше люблять казки. Угу. Казкові історії угу. і пригоди. Пригоди. О, якщо це йдеться про підлітків уже, про підлітків, угу. то тут уже підключається і психологічна література, угу. і детективна література. І дякувати Богу, у нас сьогодні в Україні просто такі прекрасні дитячі письменники і стільки сучасної української літератури для дітей, в тому числі, які проповідують моральні цінності і про етнографію, якщо взяти, наприклад, Зірку Мензатюк, там стільки в неї про народні традиції, обряди і в віршованих рядках. Ну і класика, звичайно, нікуди теж не дівається. Якщо, наприклад, є книжка там «Українська минувщина» чи «Воропай. Свята українського народу» чи «Місяцелік Скуратівського», він актуальний завжди. І діти у нас читають. В нашій бібліотеці щоденно сотні, десятки дітей. Клас. А коли свята, ну це кілька сотень дітей на всіх локаціях, всі зали у нас переповнені. Ну, це виходить у вас таке ком'юніті, яке зближує і дітей, і батьків. Згуртовує, так. У нас родинна, сімейна, батьків теж дуже багато. Психологічна служба бере в нас діток відрочку і працює з ними, там черга стоїть. У нас всі послуги безкоштовні, черга стоїть. І теж психологи з цими маленькими дітками на Спаса теж спеціальні тематичні психологічні заняття проводять. Слухайте, для мене це взагалі зараз таке відкриття, тому що я, по-перше, думала, що такі дійства для дітей, ну, особливо в Києві, безкоштовно не можуть проводитися. А по суті, кожного ранку з 8:30 до 17:00 можна знайти собі заняття, не тільки собі, а ще й і дітям, і вам разом. Знаєте, от єдине запитання, а як у вас так виходить безкоштовно це все робити? Ми національний заклад, національний. Ми підпорядковуємося Державному агентству мистецтв і Міністерству культури. В нас дуже творчий, креативний, молодий, багато молоді в колективі. Завдяки державі шукаємо меценатів, шукаємо спонсорів. У нас є своя українська асоціація бібліотекарів для дітей. Багато, скажімо так, відгукується, коли ми звертаємося, якщо це лідери читання, потрібно нам нагородити, шукаємо спонсорів. Якщо в нас всеукраїнського масштабу дуже багато заходів, конкурсів проводиться, творчих різних для дітей змагань. Всякими правдами, неправдами. Хотілося б більше, хотілося б краще. Сподіваємося, що буде краще, буде заможніша країна, буде більше можливостей фінансових і буде ще краще. Ну, ми ж вже доросліші стаємо, вже 30 років, а в 30 років, як правило, життя змінюється в кращу сторону. Хочеться на завершення запитати, от ми сьогодні багато піднімали питання з приводу дітей. І от, на вашу думку, от дітей привчати до читання, от що потрібно найперше давати дитині от в книжку, як саме? Найперше, не примушувати. Ні в якому разі. Це звичайно. Книжку можна маленьку дитину тільки через гру долучити. Зараз такі різноманітні книжки є. Книжки, які
води не бояться, книжки, які не бояться, що дитина буде його в ротик брати і гризти. Mm-hmm. Настільки зараз багато такої літератури, яскравої, mm-hmm. красивої. І в нас, наприклад, в бібліотеці, ті люди, які живуть в кроковій доступності mm-hmm. в нашому мікрорайоні, там народжується дитинка, і вони просто зранку до ночі можуть проводити в нас. Воно покладуть на шкіряний диван лялечку свою, дадуть йому пляшечку, воно висало, памперса поміняли, в нас є теж для цього всі умови. Mm-hmm. І цілий день граються, повзають, читають. У нас є кімната казок дуже шикарна для діток. І в нас немає проблеми, що діти не читають. Якщо ваша дитина не хоче mm-hmm. читати, приводьте її в Національну бібліотеку України mm-hmm. для дітей. І наші бібліотекарі зроблять все, що вона вас просто закохається в читання і буде ці книжки, ну, кожного ранку просинатися і проситися йти в бібліотеку. Так, я зрозумів. Тепер одне важливе питання. Лялечка буде поки там відпочивати і гратися. Дорослі можуть щось взяти почитати? Чи звичайно, в нас є, в нас для дорослих дуже багато літератури. На допомогу мамам і татам різної, психологічної, різної. Абсолютно для дорослих є окремий відділ, який обслуговує дорослих. Різна література, яка тільки вас цікавить, у нас є. Все, зійшлися на Спаса усі творі. Так. Мені немає чого додати, я просто в захваті, сподіваюся, що сьогодні точно кожен знайде, чим себе зайняти, а можливо, навіть до вас прийдуть з пиріжками і з медом. І це взагалі буде прекрасно. Після перегляду цього відеоролику вам потрібно знати два моменти. Перший, мене звати Макс Сербін, а по-друге, обов'язково потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». А мене звати Ангеліна Таран, і ми раді, що ви завжди разом з нами. Чекаємо на ваші коментарі, ваші вподобайки і обіцяємо, далі буде багато всього цікавого.